Розумна собачка Соня. Де вмикається небо? Розумна собачка Соня дуже любила читати книжки. У книжках усе цікавіше, ніж у житті, думала розумна Соня. Восени, коли дні стали сірими і короткими, сонце виглядало рідко, і у квартирі було весь час похмуро. Треба вмикати світло, щоб читати, сказав Іван Іванович. Адже можна зіпсувати зір. А як його вмикати? Запитала Соня. Бачиш, на стіні пластмасова кнопка. Це вмикач. Ось так вмикаєш, а ось так вимикаєш. І все? Здивувалася Соня. До цього часу вона не замислювалася, звідки береться світло. Вмикач був високо, але розумна Соня швидко здогадалася, що треба робити. Вона підсунула табурет і стукнула лапкою по вимикачу. Засвітилося. Ще раз стукнула. Згасло. Увечері, дивлячись на зірки, що засвітилися над дахами будинків, Соня замислилася. А хто вмикає небо? Яке небо? Здивувався Іван Іванович. Ну, сонце, місяць. Ніхто не вмикає. Як це ніхто? Так, самі запалюються. Але розумна Соня не повірила і стала спостерігати за всім, що відбувається навколо. Одного разу вона помітила, як до вуличного ліхтаря, що на стовпі, під'їхав автомобіль зі спеціальною підставкою. Майстер піднявся на цій підставці, покрутив щось, і ліхтар засвітився. Ага, подумала Соня, отже вимикач ліхтаря на стовпі, а вимикач неба ще вище, на якомусь високому-привисокому будинку, а може навіть і на дереві. Лазити по деревах Соня не вміла і з заздрістю дивилася на птахів. Сидить десь на дереві якась ворона, уявляла вона собі, і дзьобом довбе кнопку, сонце і місяць вмикає. А може цей вмикач і птахи не можуть дістати? А дістають його лише космонавти. Соня по телевізору дивилася, як високо в небі літають космічні апарати, і космонавти весь час вмикають різні прилади. Хех, якби я була космонавтом, подумала вона, я вмикала і вимикала небо, коли захочу. Захотіла спати? Вимкнула. Захотіла гуляти? Вимкнула. Або заліз який грабіжник у магазин, а я раз засвітила, він втече від страху. Або заблукає хто в темному лісі, а я клац і врятую його. Соня стала вигадувати різні випадки. Коли вона вмикала б сонце, місяць, зірки, вона так замріялась, що не одразу помітила, як на вулиці у квартирі стало темно. А коли помітила, то все одно вирішила не вмикати світло, тому що електрика дорога, як каже Іван Іванович. І тому ще, що читати ліпше при світлі, а мріяти у темряві.